зустрілися. Це волонтер, відомий, нагороджений. Ми зустрічалися з ним на Донбасі. І зараз він знову тут, знову з майданівцями, знову з людьми. Дякую вам. Слава Україні. Слава Україні. Дайте ті общий язик. На даний час, за нашою інформацією, заносяться палатки. І також, я думаю, будуть встановлювати. Люди йдуть з спальниками, з палатками. Як вони пройшли самі рамки, які стоять з металодетекторами, поки що я не знаю, але Україна!